Слава Україні! Продовжуємо допомагати нашим захисникам. Друзі, запрошую вас на свої благодійні концерти Італією. Рим, Верона, Мілан, місто Барі, Болоня. Увесь список міст залишаю під цим відео. Приходьте, беріть із собою, друзі, будемо робити гарну справу разом. Везу до вас українську пісню. Зі мною їде також мій колектив. Крім того, з України їде і техніка, і світло, і екрани, щоб на концерті було все красиво. Тому не пропустіть, чекаю вас з нетерпінням. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!